Ми маємо попередження сьогодні, не тільки попередження, маємо вже реальні дії, коли за вказівкою уряду сьогодні Тернопільміськгаз перекрив подачу газу на місто Тернопіль. Вже на сьогоднішній день 30% міста Тернополь, які отримують тепло від Донецьку Талень, залишаються без теплопостачання, відповідно, без гарячої води, без тепла. При тому всьому, що ми чекаємо найближчі дні мінусову температуру, є закон, який чітко забороняє проводити дані дії. Якщо це є помста уряду за голосування тернополян, я думаю, що ми зможемо правильно на це відреагувати. Сьогодні я дам розпорядження запустити тепло. Пломби, які поставлені Міськгазом, є незаконні, тому вони будуть зірвані. Я звертаюся до керівників правоохоронних органів зреагувати на дані дії, зреагувати на дії Міськгазу, який незаконно обмежує енергопостачання для жителів Тернополя, якраз в опальний період. Я зараз буду мати зустріч з прокурором області, з керівником міліції, де буду говорити про порушення закону, їхнє реагування. А далі, я думаю, що тернополяни самі дадуть оцінку. Я покажу просто тернополянам місце, де знаходиться пломба, яка перекриває подачу газу їм і тепла. Я думаю, вони самі правильне рішення, що з цією пломбою зробити.